закуток. У густих лісах натрапляємо на село Тинне, де виявляємо дивну споруду. Нині, як і півстоліття тому, тут школа. Але портик, приміщення та архітектурні деталі натякають на її неоднозначне минуле. Колись тут проживала родина Младзяновських. Господар маєтку заклав цю споруду, схожу на польський урядовий бельведер. Чию забаганку він хотів задовольнити? Про село, що розташоване за декілька кілометрів від Сарн, відомо більше легенд, аніж правдивих даних. Зокрема, місцеві жителі дещо знають про його назву і навіть подейкують про відвідини села імператрицею Катериною. Наше село було обгорожене Тинном, і звідти вже нас пішла така назва Тинне. Легенда, що Катерина, цариця Росії, от дійсно пропливала по нашій річці. Але це чи дійсно таке, чи не дійсно, ми не можемо це зафіксувати. На противагу легендам, польський дослідник Роман Автанасій у праці, присвяченій палацам та замкам Речі Посполитої, дає коротку довідку про минуле села. Зокрема, повідомляє, що у 1463 році внаслідок поділу майна між князями з Баражськими тинівський маєток площею 6 тисяч гектарів перейшов у володіння князя Солтанова. Тинне як населений пункт ще з 15 століття і аж до 19-го, до початку 20-го перебував в руках різних власників. Переходячи, як це було традиційно в нашій історії, шляхом, різним шляхом наслідування, перекупу. Пізніше маєток належав представникам відомих родів. Ці землі належали князю Олександру Острозькому, а пізніше тут господарювали Радзівіли. Після них територія Тинного була у власності Олицької колегіати. Згідно з інформацією пана Автанасія, Катерина конфіскувала ті землі у колегіати та подарувала їх російському генералові. У другій половині 19 століття тут проживала родина Давидовських. Зрозуміло, що коли певний населений пункт був в тій чи іншій власності, то ті люди, хто володіли, прагнули облаштувати його і пристосувати до своїх потреб і до моди, яка панувала в ту чи іншу епоху. І, зокрема, ми можемо бачити матеріальне підтвердження цього саме в забудові території, яка розташована зараз в Тинному, колишній маєток Малинських. Польський історик згадує про Малинських, власників Тинного під час Першої світової війни. Проте рівненські архівісти знайшли документи, які свідчать, що маєток належив Млодзяновським. Ось свідчення про власність. Іполіт Млодзяновський оформлював документи, щоб взяти кредит у сумі 80 тисяч рублів на 66 років. Дослідник маєтків Роман Автанасій не знав, хто і коли побудував цей палац у класицистичному стилі. Проте місцеві жителі знають про кохання, без якого споруди не було б. Згідно з оповідками, кредитні гроші пішли на побудову та облаштування дорогого палацу. Коли син поїхав в Польщу на бал, він зустрів гарну, симпатичну дівчину і закохався в неї. І вона сказала, пообіцяла йому, що вона піде за нього заміж, якщо він побудує такий маєток, який є у Польщі, в Варшаві, Бельведер. Такий маєток є. Пан приїхав, почав будувати, хоча досить не було коштів, досить нелегко було, він заліз у борги.
І все-таки побудував цей будинок, і коли поїхав вже свататись до цієї дівчини, вона йому відмовила. Цей палац справді мав пафосний вигляд, як для поліської глибинки. У праці Автаназії є його світлина. Вчені вважають, що він був збудований раніше від народної версії, про що свідчить його класицистичний стиль. Маєток був збудований, очевидно, в першій половині 19 століття. Стилістика основного об'єкту, будівлі колишнього палацу, говорить про саме впливи цього стилю, зважаючи на архітектурне вирішення, зокрема центральної частини. Центральна частина є двоповерховою з дуже цікавим двоярусним портиком тосканського ордеру, що було досить унікальним явищем і не дуже характерним для об'єктів такого типу, які розташовувалися на Волині саме в цей період. Ну, але в той же час стилістично відображав ті тенденції, які панували в архітектурі в першій половині 19 століття в Російській імперії і в Західній Європі взагалі. Ось цей виступ – портик, що свідчить про час побудови та унікальність споруди для регіону. В декоративному оформленні та багатьох інших дрібницях вчені вбачають зв'язок з класицистичним стилем 19 століття. Зокрема, в широкому фризі, який облямовує будівлю по периметру, по пілястрах, кутових пілястрах, які закріплюють центральну частину ось цього корпусу без добудов, коли він ще був без добудов, і в системі, скажімо, декорування центрального фронтону. По старих фотографіях можна теж ідентифікувати, скажімо, оформлення фронтону цього центрального портику таким чином, що він був колись оздоблений скульптурними елементами, антифіксами, які розташовувались по кутах цього фронтону. Це теж прийом дуже характерний саме для класицистичних об'єктів, але рідкісно використовуваний саме для об'єктів ось такого житлового призначення. До цікавинок Тинівського палацу також відносять широкий під'їзд. Власники маєтку будь-що хотіли бути в тренді архітектурної моди. Архітектурною особливістю ось цього двох'ярусного портику є його велика глибина. І пандус, який вів колись до під'їзду. Скажімо, спосіб під'їзду до самих дверей теж був популярний в волинських садибах кінця 18-го, початку 19-го століття. Аналогічний прийом свого часу був використаний в палаці Млинові, де широкий, глибокий портик вів до вхідних дверей, і до цих дверей можна було під'їхати, як говорять, навіть на бричці. Подібний прийом ми бачимо і саме в цьому об'єкті. У минулому палац обов'язково облаштовували парком. Старі дуби нагадують про колишню красу. Тут гуляли паничі, розмовляли закохані, гралися діти. В основному це відпочиваюча територія була. Тут, кажуть, було раніше озерце, де можна було скупатися. Поряд знаходиться річка Случ, яка протікає. На жаль, вона вже тепер значно мілкіша. Ось. І саме тут було місце відпочинку місцевого панства. Висаджена була алейка, яка називається Алея закоханих. Значить, сюди йшли відпочивати, закохані вечорами, приходили, милувалися цією природою, милувалися тими деревами. Палац пережив Першу світову війну. Тут далі господарювали Млодзяновські. Документи свідчать, що Іполіт був душевно хворим та помер у 1935 році. Його власність розділили між Марією Лещинською, Хеленою Нелюбович-Тукальською та Генріхом Млодзяновським. Окрім того, двічі маєток виставляли на аукціон у 1930 і 1939 роках.
коли прийшли совєти, то дійсно вже трошки почалося. Поляки виїхали звідси, ну, мусили залишати свій маєток і поїхати до Польщі. От. Довгий період ця будівля, вона не то, що була занехайна, але ніхто нею не користувався. І лише вже пізніше була така інформація, щоб тут була школа. І саме у 1954-55 рік тут був перший випуск. На цій світлині школа, колишній палац, без добудов. Згодом його оригінальний вигляд спотворять прибудови зліва та справа, а нині – приміщення нової сучасної школи. Класичний палац частково перебудували у школу, а сторічні дуби нагадують про колишній парк. Нині село Тинне – це пам'ятка минулого.